Довгих 5 років лікарі перебирали всі можливі варіанти хвороб, пов'язаних зі зменшеною кількістю тромбоцитів та їх лікування. Однак лише 30 серпня цього року республіканський онкогематолог Світлана Донська змогла назвати діагноз – анемія Фанконі. Хвороба рідкісна. Поліна Шаповалова – одна така на 350 тисяч новонароджених. Єдине спасіння – це пересадка костного мозку. Ну, нам нужно это делать за границей, так как мы, родители не подходят, брата и сестры у нас нету. Закона на Украине нету, и поэтому единственный выход – это пересадка за границей. Нас готова принять клиника Турции. Ну, для этого нужна только данная сумма – 135 тысяч долларов. Это стоимость операции и донорского костного мозга. Наразі Полінка живе лише завдяки донорській крові, яку отримує безкоштовно. Проте для позитивного результату трансплантації переливань повинно бути якомога менше. Та й вони не полегшують стан дівчинки. Сьогодні в її крові лише 9 тисяч тромбоцитів при нормі в 180 тисяч. Ребенок дуже слабий. Очень слабый, даже независимо от ее характера, что она очень шустрая, и такая девочка, которая пыталась все, танцевать, и петь, и ролики, и скейты, и коньки, ну, нам этого ничего нельзя. Ей все хочется, все стоит как бы в доме. Мы были на 1 сентября, она была в первом классе, так как очень этого хотела. Ну, последствия показались уже через 3 дня в температуру 39. То есть организм подвержен любой малейшей инфекции, какая только находится рядом. Мне в школе понравилось все. Мне понравился урок ЛФК. Это лечебная физкультура. Реквізит і контактний телефон мами ви зараз бачите на екрані. Родина просить допомогти, адже у Полінки немає часу чекати. Пошук донора займе не менше часу, аніж збір коштів. Також Тетяна дякує небайдужим зі школи, в якій вчиться донька. Одна з родин принесла від себе одразу 5 тисяч доларів. Серед таких добрих людей Полінці кортить жити і вчитися. Я дуже хочу виздоровіти і пойти в школу. Анастасія Фесюра, Тарас Іванов, новини 9 каналу.